Український консул нарешті отримав дозвіл відвідати льотчицю Надію Савченко, яка перебуває у СІЗО Воронежа. Про це повідомили в управлінні Федеральної служби виконання покарань у Воронезькій області. Долею викраденого і полоненого офіцера займатиметься ще Європейський суд з прав людини. Там справі надали статус пріоритетної. Міністр юстиції Павло Петренко розраховує, розгляд буде коротким, адже ситуація, коли українську громадянку спочатку викрали терористи, а тепер утримують слідчі органи Росії, є вкрай неординарною. Також Європейський суд з прав людини вже почав вивчати заяву України проти Росії через анексію Криму. До кінця березня Україна має час назбирати доказову базу, куди, окрім кримських фактів, додають нові подробиці зі сходу України. Щоправда, у Мін'юсті визнають, рішення може бути ухвалене через кілька років. Ми ніколи не говорили нашим громадянам, що це питання може вирішитися за кілька місяців. Але з тою доказовою базою, я переконаний, що ми отримаємо перемогу в судових інстанціях. Попередній розмір збитків складає 1 трильйон 180 мільярдів гривень.